Герої назавжди повернулись додому. Ввечері 29 листопада та вночі 30 листопада до Луцька прибуло аж 3 екіпажі на щиті. Про це повідомила місцева волонтерка Анастасія Рудик на своїй сторінці у Фейсбук. Третій скорботний кортеж прибув у Луцьк близько 3-ї години ночі. Лучани зустрічали полеглих героїв на колінах. Кортежі проїжджали через усе місто. Про дату, час та місце поховання кожного героя буде повідомлено окремо. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Героям на щиті! Слава!